Вітаю вас! Як завжди у цій годині в ефірі інформаційна програма «Час новин» на телеканалі «Орбіта». І далі до головних тем дня. Про стан оплати житлово-комунальних послуг та роботу муніципальної служби правопорядку говорили на апаратній нараді. У Криворізькій сільській громаді Добропільського району готуються до проведення перших місцевих виборів. В рамках тижня права фахівці податкової служби та пенсійного фонду провели зустріч зі студентами ДОННТУ. У Покровську тривають роботи з озеленення. Сьогодні до висадки декоративних кущів долучились учні загальноосвітніх закладів. Покровська поетеса Надія Останіна презентувала свій черговий доробок. У світ вийшла її книга «Щаслива». Йога, майстер-класи з прикладної творчості та численні танцювальні гуртки. Роденський молодіжний центр – місце, де кожен знайде заняття до душі. Восьмирічна добропільчанка Єва Глов'як посіла перше місце на міжнародному фестивалі талантів «Євростар-2019». Вихованці секції боксу Палацу культури шахта управління Покровське успішно виступили на турнірі, що пройшов у Добропіллі. Про стан оплати житлово-комунальних послуг та роботу муніципальної служби правопорядку говорили на апаратній нараді, яка відбулася у Покровську. На засіданні традиційно були присутні керівники всіх комунальних підприємств та установ міста і соціальних служб. Подробиці розповість Евеліна Шелест. На початку апаратної присутні заслухали інформацію про стан оплати населенням житлово-комунальних послуг. Так, на 1 листопада найбільший борг – 57 мільйонів 700 тисяч гривень перед тепломережею. 18 мільйонів – винні споживачі міськводоканалу, за квартплату – 6 мільйонів 700 тисяч і 900 тисяч – за вивезення ТБО. А от відповісти на питання, наскільки заборгованість збільшилась чи зменшилась порівняно з минулими місяцями, доповідачка не змогла. Давайте перенесемо на наступне апаратне совещання, де ви розкажете про те, як змінюється, росте, уменьшається заборгованість за комунальні платежі. Уменьшается. Благодаря чему? Договор реструктуризации или это просто сознательность наших жителей, которые понимают, насколько важно платить за коммунальные услуги? Заслухали присутні і звіт про роботу муніципальної служби правопорядку. Було зазначено, що останнім часом кількість звернень, які до неї надходять, збільшилась. Категорія звернень – 127, паління багаття – 33, встановлення власників, прибирання присадибної території – 200, скарги на сусідів, 9 подяки, 11 знаходяться в роботі. Протягом тижня з 8.11 по 18.11 до КП «Муніципальна служба правопорядку» надійшло 57 звернень. Через контакт-центр 16, до муніципальної служби 41. Заслухано інформацію і про роботу контакт-центру. Так, за минулий тиждень надійшло понад 1500 звернень. Більшість з них стосуються проблем з централізованим опаленням. Директор керуючої компанії «Комфорт» Сергій Федоров зазначив, переважно скарги надходять від мешканців будинків, що обігріваються відомчими котельнями «Укрзалізниці». Вопрос по домам, які обслуговуються котельнями депо. Дуже часто виходимо туди на комиссионно, вставляем манометр, доказываем, что услугу жители получают не в полном объеме. Если на вводе в дом температура порядка 40 градусов, соответственно, на обратке она уже идет 32 градуса. И поэтому есть очень много, скажем так, жалоб от жителей. Именно непосредственно там, которые проживают... Вулиця Шота, Железнодорожна, центральна 118. Присутнім на апаратній нараді було повідомлено, що 21 листопада у місті відзначатиметься День гідності та свободи. А напередодні Дня Голодомору, який припадає на 23 листопада, на центральному кладовищі відбудеться поминальний молебень. Співробітниками ювенальної превенції Покровського відділу поліції встановлені особи юнаків, які влаштували ганебну фотосесію на пам'ятникові Шевченку в центрі міста. З підлітками проведені профілактичні бесіди, а батьки одного з них притягнуті до адміністративної відповідальності. Непристойні фото з'явилися в інтернет-мережі минулого тижня і одразу викликали обурення у мешканців Покровська. Поліцейськими було встановлено, що авторами фотосесії є двоє місцевих підлітків –
16 та 17 років. З хлопцями проведена профілактична бесіда. Відносно батьків одного з фотографів складено адміністративний протокол за невиконання обов'язків щодо виховання дітей. В Україні 18 листопада розпочався процес висунення кандидатів на місцеві вибори, які відбудуться 22 грудня. В Донецькій області цього дня голосуватимуть мешканці новоствореної Криворізької сільської громади, до складу якої увійшли 22 населені пункти трьох сільрад – Криворізької, Добропільської та Шилівської. Про настрої людей, економічну спроможність ОТГ та плани на майбутнє розпитувала селян Наталія Бірюкова. Село Криворіжжя – центр майбутньої громади. Сільська виборча комісія розташована в будівлі сільради, практично поряд з кабінетом сільської голови. З понеділка тут чекають на кандидатів, на голову ОТГ та депутатів, працюють з документацією. Як такових кандидатів у нас ще не було. Ми ще їх не приймали, хоча з вчорашнього дня у нас почалась вже реєстрація наших кандидатів, але ще поки ніхто до нас не підходив. Сільська громада об'єднає 22 села. Це більше 4 тисяч людей з Криворізької, Добропільської та Шилівської сільрад. Вважається, що до такого рішення мешканці прийшли добровільно. Однак радості у селян від спільного майбутнього чомусь мало. Ой, це дурдом. Тут своїми людьми поки розберуся, а якщо всі будуть? Не за кого. Чому так? Та тому що. Не представляю ще. Подивимося. Так говорить у селі Криворіжжя, який стане центром громади. На території сільради проживає 2000 чоловік, з них 300 молоді люди до 35 років. У нас більше пенсіонери, більше людей похилого віку, молодь трохи пороз'їжджалася, багато пустуючих у нас дворів. Роботи немає і молодь роз'їжджається. Працюють люди в місті Добропілля, є робота і в селі. Тим, хто має можливість працювати в комунальних закладах, пощастило, бо точно знають, на яку зарплату розраховувати. Найманці у фермерів настільки в своїх заробітках не впевнені. Платять взагалі ні за що. Люди в селі то проработали. Ні за що. Якщо люди на уборку стараються заробити, то тут отримують гроші. Бюджет Великого Криворіжжя складає 4 мільйони гривень. І це при тому, що немає жодного виробництва. Єдине багатство – земля. Наш бюджет поповнюється за рахунок землі. У нас немає нічого, крім землі. У нас у сільській раді 13 тисяч 224 гектара землі, ну десь 10 тисяч, десь ріллі. І у нас це наповнення земельний податок, орендна плата за землю, єдиний податок. Майже у кожного селянина є свій пай, і більше здає його в оренду. Орендна ставка в селі – 3% за 10 гектарів у рік – це 10 тисяч. Голова сільради каже, що у майбутньої громади буде ще більше землі – приблизно 30 тисяч гектарів. І говорить, що одразу після виборів треба буде змінювати плату за землю. Зразу перевірити кожен клаптичок землі, перевірити, чи вся земля передана в оренду, чи з усієї землі надходять кошти в бюджет. Провести ревізію, інвентаризацію, передивитися орендні ставки, передивитися ставки земельного податку. При майбутньому об'єднанні буде злиття трьох бюджетів, найбідніший з яких на сьогодні – Шилівський. І як мешканці села Криворіжжя не дуже вірять у світле майбутнє сільської громади, так і в селі Добропілля не хочуть об'єднуватись з сусідніми селами. Якщо ми б пішли до міста, з'єднали з містом, там всі інструктури, всі і пожарка, і міліція, і все. А тут треба все створювати за свої гроші. Зачим тратити лишній раз гроші? За неймінням зараз в наступних варіантах будемо так старатися улучшати нашу ситуацію. Те, що впереді не знають, і це пугає, мабуть, багатьох. Плохує. Чому? Тому що бідні громади. Я сподіваюся на краще, всі на це сподіваються. Виходить, що з двох сіл майже немає охочих до об'єднання в єдину ОТГ, але є перспективний план. В ньому затверджено центр майбутньої громади. Вчитель Криворізької школи, колишній сільський голова, єдиний, хто відверто говорить про причини такого об'єднання. Кому-то захотілося не підчинятися місту із-за земельних, прямо скажемо, питань. Тому що земельний магнат, так будемо говорити, тот, хто має багато землі, більше 10 тисяч гектар. Він не хоче.
В майбутнє ОТГ орендну ставку на землю переглянуть і можуть зробити більше 3%, що для місцевих фермерів буде, мабуть, не дуже вигідно. Тому в майбутнє ОТГ все як в Криворізькому будинку культури. Здалеку фасад виглядає непогано, але зблизька видно, що будівля занедбана та розбита. Люди вміють працювати, тільки немає смисла, вже корову попродали, все розпродають, тому що зерно беруть у колхозника, зараз ні по чому, хто у фермерів мелких. А господарство кормити, нікуди його потім діти. Треба тільки вміти ними править і заставляти працювати. Криворізька сільська громада – єдина в Донецькій області, де цьогоріч пройдуть місцеві вибори. Очікується, що на посаду голови ОТГ висуватимуть кандидатури щонайменше 6 чоловік. Треба буде вибрати 22 депутати. І так хотілося, щоб всі вони відстоювали та підтримували інтереси своїх виборців – звичайних селян з натруженими руками. Молодь, яка готується до початку трудової діяльності, повинна отримати максимум корисної інформації, аби стати успішними у дорослому житті. Керуючись саме цим правилом, для студентів ДОН-НТУ організували зустріч з фахівцями податкової служби та пенсійного фонду. Пройшла вона в рамках Всеукраїнського тижня права. Зустріч з податківцями та фахівцями пенсійного фонду зібрала студентів різних курсів ДОН-НТУ. Мета заходу – підвищити правову освіту молоді, яка стоїть на порозі дорослого життя. Перше питання – захист прав громадян при взаємовідносинах з податковими органами. Студентам розповіли, що держава гарантує рівність усіх платників перед законом, недопущення будь-яких проявів податкової дискримінації. А також невідворотність настання відповідальності у разі порушення податкового законодавства. Якщо ви як платник податків скоїте будь-яке правопорушення і податковий орган вам донарахує ваше зобов'язання, ви маєте можливість, якщо ви не згодні з цим рішенням, ви маєте можливість його оскаржити. У разі, якщо ви не згодні з рішенням податкового органу, ви направили скаргу щодо незгоди з цим рішенням і в задоволенні цієї скарги вам буде відмовлено, ви маєте також можливість звернутися до суду і в судовому порядку оскаржити це рішення. Роз'яснили податківці питання отримання податкової знижки у випадку документального підтвердження вартості витрат. Є кілька випадків, коли можна на неї розраховувати. Це сплата кредиту за іпотеку житла, витрати, пов'язані з внесенням коштів для благодійних фондів, це ваша освіта, сплата вартості державним закладам освіти. Це кошти, витрачені на сплату державних послуг на усиновлення дітей. Це кошти, витрачені на репродуктивні технології. Це сплата ваших добровільних внесків у недержавний пенсійний фонд. Це сплата внесків на недержавні страхові компанії і також витрати, пов'язані з переобладнанням автомобіля на більш екологічно чисте паливо. Податкова знижка складає 18% від сплаченої суми. Наприклад, якщо за навчання у виші за рік студент чи його батьки сплатили 10 тисяч гривень, то держава може повернути 1800. Розповіли і про первинну реєстрацію ФОПу, вибір системи оподаткування, сплату податків та ведення податкової звітності. За більш детальну інформацію можна звертатись за адресою податкової в нашому місті – вулиця Європейська, 1. Фахівці ж пенсійного фонду розповіли про переваги офіційного працевлаштування. Студенти в більшості виступають за саме такий варіант оформлення трудових відносин. Я знаю, що офіційне трудоустройство – це там соціальний пакет, виплачується пенсія, якісь там допомогні льготи. Офіційне трудоустройство обеспечує тобі старість, якби ти потім підеш на пенсію, а якщо ти не будеш офіційно трудоустроєн, то старість тобі ніхто не обеспечує. Все. Я считаю, что лучше устраиваться на официальную работу, потому что нужно платить налоги и официальный заработок иметь, конечно, лучше. Я уже работаю по профессии, сейчас учусь на свободном посещении. Но считаю, что, конечно, лучше всего устроиться официально, но с другой стороны, в нашей стране большие налоги, да, что как бы очень проблемно тоже, потому что у человека 5000 зарплата, 1000-1500 налога. Это как бы очень много.
Офіційне оформлення трудових відносин має ряд переваг. Зарахування періоду роботи до трудового страхового стажу, гарантований розмір заробітної плати, оплачувану відпустку, лікарняні, отримання житлової субсидії. Впливає наявність офіційного працевлаштування і на розмір допомоги по безробіттю, пенсії по інвалідності, втраті годувальника, за віком, в тому числі дострокову, якщо працює в шкідливих умовах праці. У Покровську тривають роботи з озеленення. Поки дозволяють погодні умови, у місті продовжують висаджувати квіти, дерева та декоративні кущі. Сьогодні до висадки зелених насаджень долучились і учні загальноосвітніх закладів. Що та де висаджували, знає Еліна Шелест. У Покровську за останні кілька років на клумбах висаджено більше 70 тисяч кущів троянд. З'являються на вулицях та скверах міста нові кущі та дерева, фруктові, хвойні та листяні. Причому до робіт з озеленення міста долучається все більше городян. В рамках програми по озеленению у нас і активні жителі, самоорганізація озеленяють території возле своїх домів, мікрорайонів, висаджують саджанці, висаджують рози, к ним присоединяються і працівники шкіл, садів, комунальних підприємств. А сьогодні підключається і активна молодь. Досить активно сьогодні працювали на кількох ділянках міста. Так, учні навчально-виховного комплексу номер 1 у мікрорайоні «Сонячний». Нещодавно тут було відкрито дитячі та спортивні майданчики, а також молодіжний простір. Тепер проводиться озеленення прилеглої території. Учні НВК зізнаються, більшість з них не має садівницького досвіду, але із задоволенням роблять ямки для висадки кущів під керівництвом дорослих. Ребята, потихоньку, копайте. Ви вдвоем копайте на ямку. Я понимаю, по чуть-чуть, не спеша. Я раньше работал на огороде у себя дома, там перекапывал, садил. Но именно вот так вот, ну, акция, там, садить розы, там, т.д. и т.п., то это в первый раз. Уже имеется опыт, помогал бабушке, дедушке высаживать деревья, цветы, розы, туи. Сегодня мы работаем, помогаем на благо нашему городу, чтобы город был красивым, всегда преображался в лучшую сторону. Очень хочется, чтобы наш город стал еще зеленее, еще красивее. Опыта мало, конечно, но стараюсь. Як зазначила Тетяна Чала, сьогодні школярі висаджують три види кущів. Заздалегідь було розроблено план та схему висадки, аби потім зелені насадження мали гарний ландшафтний вигляд. На даний момент висаджуються три види кущів. Це форзиція, це магунія подубалиста і це спірея. Всі кущі акліматизовані до нашого клімату. Ще одна ділянка, де кипіла робота з висадки кущів сьогодні – у центральній частині міста поблизу наркології. Тут працювали учні загальноосвітньої школи номер 12. Я раніше цим ніколи не займалася, у мене є свій дім, але я цим не дуже сильно розумію в цьому. І було приємно озеленять свій город. Наш город так зелений, але як-то прикольно внести свою лепту озеленення. Третя ділянка, де працювали покровські школярі – у мікрорайоні Шахтарський поблизу будинку номер 6 і футбольного майданчика. Всього ж сьогодні було висаджено майже 200 одиниць кущів. Це ще не всі новини, і далі розповімо. Покровська поетеса Надія Останіна презентувала свій черговий доробок. Родинський молодіжний центр – місце, де кожен знайде заняття до душі. Восьмирічна добропільчанка посіла перше місце на міжнародному фестивалі. Вихованці секції боксу Палацу культури Шахтоуправління Покровське успішно виступили на черговому турнірі. Дорога до щастя у кожного своя. У поетеси і письменниці Надії Останіної вона пролягла через творчий шлях і вилилась у новий твір під назвою «Щаслива». Презентація книги відбулась напередодні в загальноосвітній школі номер 15. Побувала на заході моя колега Олена Кановець. Надія Останіна – талановита письменниця, відома далеко за межами Покровська. Її поетичні та прозові твори публікуються у літературних збірках та альманахах. Надія Семенівна взялась за перо ще у 2010 році. Сьогодні вона у складі громадської організації «Творче об'єднання Суцвіття». Авторка книг для дітей «Кішки смугасті», «Свиня Федула», «Любава». Тексту і музики до дитячих пісень, лауреатка та дипломантка літературних конкурсів та фестивалів. Остання її робота – книга із назвою «Щаслива».
Посмотрела паралель с бумагов, у меня оказалось несколько уже рассказов о моем детстве. И я тогда решила, думаю, почему бы не написать книгу. И вот нахлынули воспоминания, и я стала их, как говорится, бусинка за бусинкой собирать. И они у меня вышли в такую книгу, которая называлась «Спогади дитинства». А потом, вы знаете, мои друзья по творческому объединению, когда стали читать, вычитывать, и говорят: «Надя, а давай мы ее назовем «Щаслива». Для презентації своєї книги Надія Останіна обрала актову залу загальноосвітньої школи номер 15 міста Покровська. І такий вибір не був випадковим. Как мы проанализировали, что нужно провести в этой школе, так как здесь работает продолжатель рода Мальцевых, а Мальцев у нас Юрий Федорович, он был почетный гражданин города, он был мой сосед, и соседи у меня были замечательные. На презентацію книги Надії Останіної завітали її друзі-літератори та люди, яких вона знає з дитинства. Мы выросли с Надеждой Семеновной на одной улице с самого детства. И родители наши, и ее родители. В общем, действительно, как она сказала, у нас улица была очень дружная. Не только она руководила нами, она немножко старше, она всегда концерты организовывала, и это все было так весело. Сейчас такого все равно нету, как было раньше. Счастье – это когда тебя понимают. Великое счастье – когда тебя кохают. Справжнє щастя, коли любиш ти. У Надії Семенівні, я так думаю, велике справжнє щастя. Вона мама троїх дітей. Вона баба, бабушка п'яти внуків. І ще в неї таке коло друзів, нас соцвітян тільки біля неї, ось тільки прийшло десь чоловік 25, а взагалі-то нас більше 50. Усього 50 екземплярів книги «Щаслива». Побачили світ, і практично всі вони вже знаходяться у друзів і рідних. І ті, хто її прочитав, зізнаються, це своєрідний квиток у їхнє щасливе дитинство. Влітку в сусідньому Родинському свої двері після капітального ремонту відчинила музична школа. На її базі запрацював також і молодіжний центр. Сьогодні у ньому проводять різноманітні майстер-класи та діє величезна кількість гуртків і секцій, як для малечі, так і для дорослого населення. На заняттях побували і мої колеги. Після капітального ремонту колишня звичайна музична школа перетворилась в сучасний молодіжний центр та улюблене місце проведення дозвілля городян, причому від малого до великого. Раніше це було полуразрушене здання з неработаючими закритими кабінетами. На мою пам'ять, перший етаж взагалі був неробочий. На сьогоднішній день ми бачимо повністю відремонтоване здання. І дуже радує, що кожен житель може сюди прийти і знайти заняття по інтересам і абсолютно безплатно. У молодіжному центрі тепер проводять різноманітні майстер-класи – від порад по догляду за собою до виготовлення різноманітних сувенірів, семінарів, профорієнтації. Працюють клуби і за інтересами. Віднедавна безкоштовно можна відвідувати заняття йогою. Веде їх Людмила Лобода. Маючи проблеми зі спиною, жінка 3 роки тому відкрила для себе цілющі властивості східної гімнастики. І наразі активно долучає до оздоровлення усіх охочих. Это единственная йога, которая бережно относится к позвоночнику. Мы не скручиваемся, чрезмерно не прогибаемся. Наши знания основаны на знаниях анатомии, физиологии, гастропрастова, биомеханики. Как устроен позвоночник и что является ключевым звеном. Понимаете? Поэтому вот в этом все отличие. Мы не делаем того, что может повредить человеку. Бажаючих займатися йогою, Людмила спочатку знайомить із теорією, а вже потім переходять до практичних занять. Нескладні вправи новачки опановують досить легко. Я прийшла, ми почали розслаблятися, проводили якісь упражнення. У мене дуже сильно болить спина в позвоночнику. Мені перестало колоти сильно в спині. Прийшла, мені подобалось, я буду ходити. Ощущення взагалі прекрасні. А це вже інший гурток – брейкденсу. Вільний від основної роботи час тут викладає ось цей запальний 53-річний чоловік. Знайомство з цим видом вуличного танцю у Ігоря Молодецького було випадковим через негоду на вулиці. Подійшло час
возраста, что ни бокс уже, ни другие вещи ты уже не можешь делать, то как-то случайно я перешел на турники, брусья занимался, и пришли ребята, которые начали брейком заниматься. Дядя, вы нам помогли на турниках, брусьях, пойдемте с нами, мы попробуем. Была дождливая погода. Ну, я пришел, ну, что ж, не стоять же с ними. Начал заниматься. На другой день я не мог встать, хотя я физически был крепкий. Я понял, что брейкданс – это такой вид спорта, это, можно сказать, пропагандирует, это 21 век. Тут работают все мышцы. Працювати секція розпочала в березні, і за півроку досягнення вихованців більш ніж помітні. Дівчата та хлопці не тільки фізично розвивають усі групи м'язів та відпрацьовують відчуття ритму, а й позбуваються численних комплексів та вад. Мне нравится брейк-данс, я занимаюсь уже полгода тем, что я был вообще никакой. Я боялся попадаться на люди, а сейчас я и танцую, уже много раз выступал, и всем нравится, и все снимают, и хлопают. Мне нравится брейк-данс, потому что, ну, как дядя Игорь говорил, это физическая подготовка, и в будущем это нам очень пригодится. У меня во время брейк-данса, когда я танцую, у меня исчезает закомплексованность, которая у меня присутствует в обычной жизни. Вихованці Ігоря Молодецького – постійні учасники різноманітних міських свят, фестивалів та конкурсів. І це далеко не всі секції, які сьогодні працюють у оновленому центрі, який став культурним осередком Роденського. За декілька місяців функціонування цей центр відвідало багато дітей та кількість їх постійно зростає. Дізнатись про секції, які працюють у молодіжному центрі, можна на його офіційній сторінці у Facebook. Восьмирічна добропільчанка Єва Глов'як посіла перше місце на міжнародному фестивалі талантів «Євростар-2019», який проходив в Австрії та Угорщині. Дівчина вже декілька років займається у театральній студії «Дзеркало», де вивчає ази акторської майстерності. Як проходять будні юних артистів, бачила моя колега. Гарна дикція та чітке мовлення – запорука успішних виступів. Тому заняття у театральній студії «Дзеркало» починаються з артикуляційної гімнастики. Далі – дихальні вправи, які теж є обов'язковими для вихованців студії. Обіз'янки, власне. Восьмирічна Єва Глов'як займається у студії рік. За цей час дівчинка навчилася не тільки впевнено почуватися на сцені, а й зуміла стати переможницею конкурсу міжнародного рівня. Остання перемога Єви – перше місце на фестивалі «Євростар-2019», який проходив у Австрії та Угорщині. Дівчина підкорила суддів виразним читанням українських віршів. Було дуже класно, і я виступала спочатку в Австрії, а потім в Венгрії. Мне там очень понравилось, там очень красиво, было хорошо. Я показывала країн багато, моя батьківщина і бал цвітов. У 2020 році театральний колектив «Дзеркало» відзначатиме десятиріччя. У творчій скарбничці студії – неодноразові перемоги на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах з театрального мистецтва. За словами керівниці Наталі Пустовіт, діти, не дивлячись на юний вік, справляються навіть з важкими ролями у повноцінних спектаклях. Ми ставили в тому році «Аліса в країні чудес». Хорошо, дітки справились з цим заданням, тому що це не дуже просто, полчаса спектакля, вивчити дуже багато тексту. А зараз заново ми починаємо, зараз от у нас йде застольний період, це ми чітко робимо сценарій по Шварцу «Голий король». Кропітка робота над новим сценарієм маленьких артистів не втомлює. Діти кажуть, що у їхній праці головне – бути впевненим у собі та не боятися сцени. Буває, якщо ти щось неправильно робиш, там щось сталося неправильно, то ти повинен не показувати, бо люди не знають, як правильно, а ти повинен зробити, що це як, ну, так і повинно бути. Зараз колектив «Дзеркало» готується до чергового театрального конкурсу. Пункт призначення – українське місто Мукачеве, яке діти відвідають у квітні. У Добропіллі пройшов турнір з боксу, присвячений пам'яті почесного громадянина міста Сергія Арутюнова. На ці традиційні змагання з'їхалися кращі боксери не лише Донецької області, а й з сусідніх областей – Харківської, Миколаївської, Одеської та Дніпропетровської. Досить успішно виступили покровські спортсмени – вихованці секції боксу Палацу культури, шахта управління «Покровське».
З 12 по 16 листопада у Добропіллі проходив відкритий всеукраїнський турнір, присвячений пам'яті Сергія Арутюнова, і чемпіонат Донецької області серед молоді 2002-2003 років народження. Покровськ на цих змаганнях представляли у різних вагових категоріях 25 кращих боксерів. І традиційно у складі збірної – 4 вихованці з секції боксу Палацу культури «Шахта управління Покровське». Ми постарались как бы подготовиться к этому турниру. И завоевали 2 золотые медали и 2 серебряные. Золоту медаль у скарбничку міста приніс і вже відомий любителям спорту Відаді Зінієв. Хлопець провів 2 поєдинки і в обох отримав переконливу перемогу. Перший бой я провів з хлопцем з міста Маріуполя. И мне удалось его победить во втором раунде, то, что он был не сильно серьезен. Второй бой был с мальчиком из города Украинск. Он был довольно серьезным в первом раунде. Но мне удалось его победить во втором раунде, то, что его тренер не захотел, чтобы он боксировал. Сріблом відзначилися ще 2 наших боксери – Віталій Таран і Кирило Селезньов. До золота хлопцям не вистачило впевненості у собі та досвіду. Я займаюся боксом 3 роки. Я участвував на чемпіонаті області, виграв чемпіонат області, поїхав на Україну. Ну, там не зайняв призове місце. И приехал я сильно, начал тренироваться так хорошо и поехал на чемпионат в Доброполе с 12 по 16. Я занял призовое место 2. Для меня было непривычно находиться в том зале. Первый бой я выиграл, второй я проиграл. Буду делать работу над ошибками и в следующий раз я попытаюсь занять первое место. Тепер наші хлопці знову посилено тренуються, адже вже найближчим часом вони вийдуть на боксерський ринг, аби довести, що у Покровську одні з найсильніших боксерів України. Ну а це була остання новина цього інформаційного випуску. Далі на вас чекає традиційний прогноз погоди. На все добре!